Це все бачила, чула, і переді мною був збита ракета. І я це все почула, це прямо переді мною було. Двері всі відчинилися, скло тряслось дуже сильно. Ukraine has been outgunned for months, forced to ration its ammunition. But it's not too late for Ukraine to prevail. More support is on the way. Вчасна підтримка нашої армії. Сьогодні позитиву в цьому пункті я поки що не бачу.